Журнал «Суперліги» вітає найвідданіших прихильників баскетболу. Сьогодні у випуску. Гостра сутичка за верхівку турнірки чемпіонату. Злети і падіння українських клубів в єдиній лізі ВТБ. Детальний розбір польотів від гравців і тренерів. Фокусування на переродженому БК «Донецьк». А також хіт-парад найпомітніших епізодів тижня. Потерпаючи від епідемії травм, Дніпро вдруге довів випадковість поразки на старті чемпіонату Суперліги від БК «Київ». І вдруге поспіль підлеглі Дениса Журавльова приголомшили останню команду турнірної таблиці в її лігві. Лише на початку поєдинку синьо-чорні подражнилися із господарями, дозволивши їм спортувати 15-6. Однак феєрія влучань Липового і Салтовця невдовзі перетворилася на приємні спогади для вовків, котрі нічого не змогли вдіяти у захисті із Буртом і Брауном. А після дальнього пострілу Іванова дніпропетровці вперше вирвалися вперед і доволі швидко створили комфортний запас. Щоправда, послаблення тиску одразу ж вилилося для них у неприємності, які команда Віталія Чернія конвертувала у зливу вдалих кидків. Однак інтрига, щойно визрівши, одразу зів'яла. Дніпряни в останній 10-й хвилинці розіп'яли переможні амбіції вовків, влаштувавши на їхній половині показову виставу, головними учасниками якої стали Щепкін та Браун. До того ж, слем-данк Денема дозволив Бурту, котрий віддав передачу, оформити солідний дабл-дабл, а разом із ним – упевнений тріумф. Капітанської снаги Липового на усіх вовків не вистачило. І 17 балів Олександра розчинилися у морі очок заокеанських снайперів Дніпра. Послаблений відсутністю легіонерів Кривбасбаскет не зміг створити сенсацію в Маріуполі. Однак нерви місцевому Азовмашу українські виконавці попсували. На початку зустрічі Сліпенчук із Крівцовим допомогли гостям закинути 8 сухих очок, змусивши наставника азовців брати тайм-аут. Слова Ярутіса справили враження на чинних чемпіонів Суперліги. Особливо на Хауза і Оуенса, котрі відновили паритет. Така ж рівна боротьба тривала до середини матчу. Величезна кількість видовищних моментів надавала святкового лоску цьому протистоянню. Утім, на досвіді маріупольці компенсували згаяне у третій 10-й хвилинці. І коли їхня перевага сягнула 12 балів, сил сперечатися у криворізців не залишилося. Яскравих персонажів у звітному матчі бракувало, а серед тих, хто найбільше працював заради перемоги Азовмаша, можна виокремити Каррі, Хауса і Пашаліча. Вітром змін повіяло над Хіміком. Команда із портового міста що далі, то частіше перемагає і робить все можливе, щоб позбутися статусу аутсайдера. Так, у Чорноморському дербі южненці дали гравцям БК Одеса такого прочухана, що мешканці Південної Пальміри назавжди забули про дві перемоги над сусідами цього сезону. У першій чверті господарі спорткомплексу «Олімп» ще розгойдувалися, подарувавши катранам, яких за собою вів Вашингтон, незначну перевагу. Однак в наступній 10-й хвилинці біло-зелені буквально рознесли надрузки оборону гостей. 35 балів у кошику Одеси впродовж цього відтинку опинилися завдяки цілій низці перехоплень, дальніх влучань і ефективних проходів. Тож до великої перерви відрив хіміків сягнув 20 балів. Після відпочинку ситуація не змінювалася. Мілач і Попов збільшили різницю до 30 пунктів. І після цього Зоран Мартіч випустив на майданчик резервістів. Утім, Прокопенко, Тихонов і Оснач каші не зіпсували, якісно підсумувавши одну з найяскравіших перемог «Хіміка». Найчастіше вражати кошик одеситів цього вечора вдавалося Попову, Кальніченку і Протічу. Останній, до того ж, 6 разів результативно асистував партнера. Жаль, что какая-то неудача в том плане, что три игрока у нас за последние 3-4 дня просто вылетели, и пришлось подключать даже... Мы не могли даже собраться, чтобы поиграть 5 на 5. Приходилось даже тренеру быть 10-м человеком, чтобы хоть как-то какие-то взаимодействия наиграть. Честно, я не ожидал такого результата. Ну, настраивались играть на... как бы на хорошем уровне и переиграть, и главное нас было, тренер настраивал в защите нас переиграть. Ну и сегодня, мне кажется, это удалось. У попередній програмі ми запитували, в якому місті 2 роки тому відсвяткував Різдво центровий будівельника Енді Бетц. Правильну відповідь першим дав Володимир Євдошенко з Івано-Франківська. 2009-го Бетц провів Різдво у Салоніках, де виступав за місцевий клуб «Аріс».
Переможець, як завжди, дістає від журналу Суперліги два квитки на матч улюбленої команди. Втретє у сезоні бронзовий призер минулого чемпіонату «Ферро» за НТУ примирився із власною неспроможністю подужати БК «Донецьк». Цей поєдинок розгортався за вже звичним для подібних протистоянь сценарієм. «Тигри» стрімко окреслили власну перевагу в трисекундній зоні, де вдалося свій вибуховий потенціал продемонструвати Кравцову. Тоді як «Феросплавники» після нетривалого відмовчування гучно гримнули кількома видовищними проходами Бьорнса. Однак емоційний, несамовитий супротив господарів швидко згас із появою на паркеті Васильєвича. Маленький, мобільний захисник перевтілився на диригента і решту часу бездоганно керував діями партнерів. Запорізці натомість втрачали віру у власні сили і зрештою повністю віддали ініціативу візитерам. Залишаючи без опіки на периметрі донецьких снайперів Хукіча, Цвєтковича і того таки Васильєвича, біло-зелені прирекли себе на роль постійного аутсайдера, якої не змогли позбутися аж до фінальної сирени. Найбільший внесок у перемогу Донецька зробив Васильєвич, котрий до 21 балу додав 5 результативних передач. Ще по 14 пунктів у скарбницю помаранчево-чорних принесли Кравцов і Хукіч, а у запорізців не пасли задніх Бьорнс, Хантер і Кондрусевич. Галицьке побачення Говерла використала для зміцнення власних позицій на третьому рядку турнірної таблиці Суперліги. І на відміну від більшості своїх поєдинків нинішнього сезону, івано-франківці рівно провели усі 40 хвилин двобою із Галичиною. Тоді як львів'яни вкотре не відшукали у власних діях ознак командного баскетболу. Виїхати ж на парі гравців у матчі з монолітним колективом Євгена Мурзіна фактично неможливо. І наочних доказів цього у західноукраїнському дербі було хоч греблюгати. Навіть за невиразної гри, зазвичай результативного улянка, ведмедям не бракувало активістів. Особливо виблискували Шапел і Колмен. Підтримувані дальніми влучаннями Кривича, вони ще за цілу вічність до фінальної сирени позбавили Галичину сподівань на сатисфакцію. Тим паче, окрім Вігінса і Вільямса, охочих чинити опір горянам було не відшукати навіть вдень зі свічкою. Створивши запас на 22 бали, жовто-зелені заспокоїлися, дозволивши гостям трішки підправити власну статистику. У суперечці головних снайперів команд найкращого не вдалося визначити. Шапел і Вігінс продемонстрували синхронну результативність. Щоправда, форвард Галичини напрацював на дабл-дабл, виконавши 10 підбирань. Недовго царювати довелося Донецьку в турнірній таблиці чемпіонату Суперліги. Будівельник так само легко, як і його головний конкурент, подужав «Ферро» за НТУ. Не відкладаючи справу до довгої шухляди, віце-чемпіони змусили принишкнути команду Кирила Большакова вже після першої чверті, яку впевнено виграли 21-13. У наступних двох десятихвилинках біло-зелені, а найчастіше Вілсон і Лукашов, шматували оборону гостей, зрештою збільшивши різницю до 25 балів. Після цього наставнику киян Хосепу Берокалю нічого не залишалося, як задіяти резервістів, котрі програли останню десятихвилинку, але набутого запасу міцності цілком вистачило киянам для оформлення надважливого тріумфу. Вілсон, Лукашов і Яковлєв винесли найбільше зиску з атак будівельника, перекресливши ефективну гру лідера феросплавників Бьорнса. Найскладнішим тиждень Суперліги був для «Ферро». Запорізці зустрілися з лідерами і обидва рази програли. Спочатку вдома Донецьку, а згодом у Києві. Успішніше до столиці з'їздив Дніпро. Щоправда, перемагали гості не будівельник, а БК «Київ». У галицькому дербі сильнішою була «Говерла». Южненський хімік впевнено взяв гору у матчі з Одесою. На верхівці Суперліги – будівельник, який випереджає Донецьк за додатковими показниками. На третє місце вибралася «Говерла». Зовсім недалеко від франківців – «Азовмаш» та «Кривбасбаскет». У зоні плей-офф також Дніпро, «Ферро» та «Миколаїв». З 9 по 11 місце – Одеса, «Азот» та «Галичина». Аутсайдери незмінні – «Хімік» та «БК Київ». Можу сказати, для нас початок цього нового року вийшов так, що ми почали з перемоги і продовжуємо надалі. Так як перемога над Львовом – це йде західне дербі, в якому ми мали обов'язково перемагати і доказувати, що ми сильніші. Виграли кожну четверть, показали хороший командний баскетбол. Як я вже і говорив, показатели хороші, 25 результативних передач. Вот. Сегодня не было этих последних 5 минут. Сегодня довелось 5 минут спокойно провести. Далі у програмі – підсумки виступів вітчизняних клубів у груповому раунді єдиної ліги ВТБ. Фокусування на одному з фаворитів чемпіонату.
фірмовий фінт від білоруса Георгія Кондрусевича. А також феєрія із 10 найкращих епізодів тижня. Звіт про бойові здобутки команд Суперліги ми розпочнемо з останньої вольової перемоги 2010 року. Матч «Хімік» Донецьк розпочинався під диктовку команди Зорана Мартіча. За 4 хвилини до завершення першої половини «Хіміки» вели перед 16 очок. Підводитися з колін Едвардсу і компанії було важко. Донеччани зробили ставку на захист і за 25 хвилин дозволили супернику здобути лише 24 очка. Свою четверту вольову перемогу «Тигри» буквально вигризли на останніх секундах. А вже на початку нового року свій четвертий камбек здійснили дніпродзержинці. При тому, що останні 4 хвилини матчу Дніпро-Азот виграв у чинного чемпіона країни з різницею 18-4. Відігравши 16-очкове відставання протягом заключної чверті, команда Ігоря Чигринова у заліку найміцніших горішків Суперліги тепер дихає у спину одеситам, рівно як і донецькі тигри. У нижній частині рейтингу найнепоступливіших за останні тижні змін не відбулося. За недооцінювання суперника і недбале поводження з м'ячем маріупольський «Азовмаш» покарав польський «Проком» в єдиній лізі ВТБ. Сповнені турнірної мотивації, бажання наздогнати і випередити «Жальгіріс» на другому рядку групи «Бі», чемпіони Суперліги рівно провели стартовий відтинок, під час якого жодній команді не вдалося схилити ініціативу на власний бік. Утім, у наступній 10-й хвилинці розпалився не на жарт американський легіонер господарів Деніел Юїнг, котрий допоміг полякам створити 9-очкову перевагу до великої перерви. Щоправда, після відпочинку підопічні Роланда Саярутіса згасили запал «Прокома». Пашаліч і Оуенс вдарили з-під щита. А Карі вибухнув китками на будь-який смак, напрацювавши на титул найкращого гравця 6-го туру. Та й загалом друга половина перетворилася для колективу Томаса Пачесаса на комедію помилок, коли вони збільшили кількість власних втрат до 20 і дозволили візитерам оформити зручну перемогу 85-76. В очній дуелі захисників Карі та Юїнг виявилися однаково результативними. Проте маріупольський захисник частіше дбав про потреби партнерів і значно менше помилявся. Дніпро не скористався шансом помститися Мінську за поразку першого кола в груповому турнірі єдиної ліги ВТБ. Аналогічно до першого побачення, підопічні Дениса Журавльова чинили гідний опір найкращій команді наших північних сусідів. Утім, вирішальної миті потенціал дніпрян вивітрився. Без травмованих Козлова, Остіна, Іванова і Вільховецького дніпропетровці вже в дебюті поєдинку пропустили ривок білорусів 14-4, в якому активну участь взяли Сандерс і Маккі. Однак, витримавши стартову навалу господарів, гості зусиллями Брауна пригальмували суперників. А згодом, коли прокинувся апетит у Бурта, дніпропетровські баскетболісти потроху збільшили власну перевагу до 7 пунктів. На жаль, наступні кілька хвилин перекреслили усі намагання візитерів. Провал 0-16, і від наступального настрою дніпрян не лишилося й сліду. Мінчани нарощували відрив, і завдяки методичним влучанням Коршука і Кінга повністю деморалізували українців. Парадоксальний факт – Дніпро повністю виграв боротьбу за підбирання – 50 проти 33. Однак примудрився поступитися з різницею на 11 балів. Стівен Бурт вкотре опинився попереду загону дніпропетровців. Утім, його 24 очок виявилося замало, щоб перевершити сумарні досягнення американської трійці мінчан. «Азовмаш» не скористався нагодою помститися підмосковним «Хімкам» за поразку у першому колі групового турніру єдиної ліги ВТБ. У рідних стінах підопічні Ярутіса впевнено стартували. Олександр з Оуенсом закинули 6 очок поспіль, а в обороні українців віце-чемпіони Росії не відшукали шпарин. Ситуація кардинально змінилася із появою на майданчику капітана хімчан Віталія Фрідзона. Він організував рух супротиву, а підхопив заспів ватажка Сергій Моня, котрий спершу завершив навіс Ленгфорда, а потім двічі поцілив за дуги. Чемпіони України огризнулися міні-ривком від Карі і Хауса. Однак яскраві спалахи маріупольських американців холоднокровними діями під щитом знівелював Лончар, повернувши гостям плюс 10 після половини гри. Азовці впевнено рушили відіграватися, але задихнулися у хмарі хімічних гранат, які зливою на їхній останній рубіж спрямували Ленгфорд і Келаті.
А після потужного данку Моні за 5 хвилин до завершення чверті господарі остаточно втратили сподівання на відродження. Хімки вже було не спинити. І на сам кінець пара Планініч-Езе забила останнього цвяха в кошик Азовмаша, фактично забезпечивши собі місце у фіналі чотирьох і суттєво ускладнивши завдання маріупольцям. Каррі єдиний у складі Азовмаша, до виступу якого не може бути жодних претензій. Тоді як серед гостей таких було троє – Ленгфорд, Моня і Келаті, котрі реалізували 11 із 15 триочкових хімок. Неочікуваний опір зустрів на своєму шляху у сьомому турі єдиної ліги ВТБ – ЦСКА. У дебюті зустрічі на паркеті Дніпра армійці отримали неприємного ляпаса 7-2. Однак після тайм-ауту Дмитра Шакуліна чемпіони Росії отямилися і перекрили кисень лідерам господарів, зокрема Бурту. Отримавши дивіденди від захисту, пара московських захисників Холден і Ленгдон дальніми влучаннями започаткувала ривок 10-0. Дніпряни цього разу витримали удар та навіть вирівняли становище. Але росіяни зволікали недовго і продовжували гнути власну лінію, під завісу третьої чверті створивши відрив на 14 очок. Ще раз уболівальникам біло-синіх подарував надію на сенсацію Бурт. Щоправда, потенціал Стівена вичерпався, а разом із цим уся команда спасувала перед більш іменитим суперником. Питання стосовно перемоги ЦСКА за 3 хвилини до фінальної сирени черговим пострілом за дуги фактично зняв Рамунас Шишкаускас. Дніпро поступився, хоча в цілому залишив приємне враження від гідного супротиву одному з найтитулованіших клубів Старого світу. Традиційно високу результативність Бурту зіпсували його 7 втрат. Решта дніпропетровців не виокремлювалася. А переможну картину армійців написали зіркові ветерани Ленгдон, Смодіш і Холден. 2 поспіль поразки Дніпра знищили навіть теоретичні шанси на прохід українців до наступної стадії. У своїй групі дніпропетровці передостанні. Значно краще справи йдуть в Азовмаша. Маріупольці займають 2-ю сходинку свого квартету «Бі». Будівельник лише в новому році дізнався про свою долю в Єврокубку. Перенесена гра групи «Сі» «Гран-Канарія» «Будучність» закінчилася вигідно для киян, і вони потрапили до наступного раунду. Там у групі «Джей» гладіаторам протистоятимуть «Лиман», «Аріс» і «Гьотінген». Привіт, я Георгій Кондрусєвич, ігрок «Ферос НТО». Сьогодні продемонструю один из своих любимых финтов перед проходом кольцу. При игре в 1-1 использую такой финт, как, можно сказать, вывод из равновесия игрока. Вышагиваю, показываю головой и руками мячом в сторону. Игрок, если реагирует, ухожу в ту сторону, куда показал ногой скрестно. Значит, если не реагирует, просто ухожу без всяких финтов. Довольно часто защитники попадаются, потому что долго находиться и не реагировать в такой защитной стойке, в принципе, это тяжело. Сложность защиты против такого финта, как показал Жора, в том, что он нестандартный. И я, например, впервые в жизни увидел его именно от Жора. Он привез его с Белоруссии. А сложность защиты, он показывает финт в эту сторону, я смещаю центр тяжести. Он показывает другую, я против него смещаю, и он уже уходит. И мне надо вот это движение очень сложно сделать. Раз, два, три, и успеть ему в защиту очень сложно. После показа и перемещение ноги, чтобы не было пробежки, сначала делается удар. Об этом забывать нельзя. Если первый шаг широкий, с хорошим ударом, в принципе, даже если защитник среагировал, вряд ли он уже сможет настичь. Титул найкориснішого гравця тижня журнал «Суперліги» віддає лідеру Дніпра Стівену Бурту. Цей захисник знову підтвердив статус головного бомбардира «Суперліги», накидавши в кошик БК «Київ» 25 очок. У цьому матчі Бурт дбав не лише про власну результативність, але й систематично знаходив чудовими передачами партнерів. На його рахунку 10 результативних пасів і ефектний дабл-дабл. Титулу MVP Стівена неабияк посприяли і 33 бали у рейтингу ефективності, а також те, що Дніпро впевнено переміг Київ. Сфотографувати Стівена Бурта з футбольним м'ячем, а Андрія Русола в баскетбольній формі цього тижня мали нагоду вболівальники БК Дніпро і ФК Дніпро.
Єднання відбулося на баскетбольному майданчику і втілилося у цікавий матч. Курйозна подія курйозно і завершилася. За рівного рахунку. Всі її учасники і глядачі залишилися настільки задоволеними, що незабаром планується подібна акція, але вже за футбольними правилами. Це було чудово, насправді чудово. Ми сім'я, ми один клуб, і бути разом в одному місці дуже весело. Дві команди, які базуються в одному місті, і це лице нашого міста, зробили такий матч цікавий для того, щоб сплатити якби, спортивні наші клуби. Тому, я думаю, ну, якби нам було дуже приємно. Я думаю, цікаво було і болельщикам. Хотілося це зробити як подарунок для наших болельщиків, для наших зрителей, для нашого міста. Це дві, по моєму мнению, не тільки по моєму, основні команди нашого міста. Тому, я думаю, приємно було їм тут вместе знаходитися. Вони друг друга підтримують. Футболісти на баскетбольні матчі приходять, баскетболісти приходять на футбольні ігри. Поэтому і так уже в одной команде. Вони ще ні разу вместе не грали, но видите, хорошо получилось. Що станеться, коли у керма молодої і дуже амбітної команди поставити екстравагантного тренера з великими амбіціями, а до складу запросити сильних українських гравців і досвідчених легіонерів? Сьогодні ми спробуємо відповісти на це питання. У нашому фокусі – БК «Донецьк». Вже третій рік поспіль баскетбольний клуб «Донецьк» – один з головних ньюзмейкерів українського спорту. Спочатку було срібло чемпіонату Суперліги, потім – несподіване зняття зі змагань і нарешті – повернення до еліти українського баскетболу. Цього сезону баскетбольний клуб «Донецьк» має дуже чітку і зрозумілу ціль – боротися за чемпіонство Суперліги. Аби підтвердити серйозність власних намірів, на початку сезону керівництво клубу запросило до команди авторитетного тренера Сашу Обрадовича. Українські вболівальники знають сербського коуча по роботі в баскетбольному клубі «Київ». В ньому Обрадович працював один сезон і залишив про себе незабутні враження. Дуже емоційний і екстравагантний, стильний і безкомпромісний. Саме такий тренер Саша Обрадович. Так, іноді я буваю дуже експресивний на майданчику, може навіть занадто. Але я дуже емоційна людина. Мої емоції на паркеті не означають, що я себе не контролюю, як може видатися збоку. Мої персональні амбіції дуже високі. Я віддаюся роботі більш ніж на 100%, тож того ж вимагаю і від гравців. Минулий сезон Обрадович розпочинав у Польщі у якості головного тренера Турова. Проте довго там не затримався. Шукати нову роботу посеред сезону Саша не схотів і влаштував собі піврічну відпустку. Нарешті я отримав час побути з сім'єю. Ми трохи подорожували. Проте більшу частину часу провели вдома у Берліні. Насправді я не лише відпочинок. У мене була чудова нагода підготуватися до наступного сезону. Я багато часу присвятив теоретичній частині тренерської роботи, ретельно слідкував за багатьма гравцями, займався селекцією. Не про кожного тренера його колишні гравці кажуть, що вважали за честь грати під керівництвом саме цього тренера. Обрадович – один із щасливців. Дуже багато приходилось думати, стоїть ли спробувати себе в Європі, в клубах, або ж залишитися на Україні з яким-небудь хорошим тренером, який буде мені довіряти, якому я буду довіряти. Ісходя з того, що того року, який ми провели в БК Києві, я пам'ятаю його як сильного тренера, дуже багато тактичних елементів він знає, і тому я знав, що має ігрове час на площадці, плюс достатньо високий рівень тренера, це дасть мені тільки толчок к моєму кар'єрному росту. Як зізнається сам В'ячеслав Кравцов, процес адаптації в Донецьку минув дуже швидко. Команда забезпечила центрового всім необхідним, тож йому залишається лише самовдосконалюватися. Цю статтю про збірну України В'ячеслав написав власноруч. Іменно те, що я і писав. Одного разу продемонстрував свої акторські здібності. Популярність цієї групи швидко вгасла. Сподіваюся, це не за нас случилось.
І нарешті регулярно експериментує на кухні. Я думаю, що ми зробимо омлет, так як це те, що у мене більше всього виходить. Должно получиться очень вкусно. Теперь осталось подождать. Вот не прошло и полдня, и мы управились с этим. Кстати, очень вкусно. Десятку найкращих моментів тижня цим ефектним китком відкриває Сергій Попов, який зробив найбільше для сенсаційного розгрому Одеси. Швидко і красиво може грати Кривбас-баскет навіть без легіонерів. Ігор Крівцов на вістрі криворізької атаки, яка у нас на 9-й позиції. Дивіться і вчіться, як треба грати спиною до кошика. Майстер-клас на 8-му місці нашої десятки дає Діметріус Олександр. Коли В'ячеслав Кравцов отримає м'яч у такій позиції, зупинити його нереально. Монстер-данк донецького тигра на 7-му місці. Просто ідеальна командна гра від БК Київ, яку розпочав Павло Буренко, а завершив Олександр Липовий. Виблискує на 6-й сходинці. Ще один приклад командних взаємодій від Дніпра на 5-му місці. Станіслав Тимофеєнко рятує м'яч із ауту, а Костянтин Глазирін б'є згори. Діметріус Олександр вміє не тільки закидати, але й віддавати чудові паси. Його шедевр на 4-й сходинці. До трійки найкращих потрапив Олексій Щепкін. Своїм вибуховим данком він вразив усіх присутніх на грі «Київ-Дніпро». Гравці Ферро Вінсент Хантер і Крістіан Бьорнс влаштували незабутнє видовище у матчі проти будівельника. Їхній алеюп на 2-му місці. А найкращий епізод тижня відбувся у матчі «Азовмаш-Кінки». Рамел Карі запустив пас через весь майданчик, а Фредерік Хаус потужно вгатив згори. А зараз традиційне запитання від журналу «Суперліги». І стосуватиметься воно баскетбольного клубу «Донецьк». У якій команді грав минулого сезону Луїс Флорес? Свої відповіді надсилайте на електронну адресу, яку бачите на екрані. Перший, хто дасть правильну, отримає 2 квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.